Веселка здоров'я. З таким проєктом до санаторію для дітей з батьками, що у селі Жабка Ківерцівського району, завітали волонтери Волинської релігійної громади прогресивного юдаїзму. Малюкам тут влаштували ігри та розваги і презентували нову картину на стіні. Це уже третя робота, створена художником волонтерської спільноти. Герої мультфільму «Мадагаскар» тепер поліпшують настрій пацієнтам санаторію. В ігровій зоні на другому поверсі яскравіше та веселіше, розповідає і показує нашій знімальній групі малюнок художник Олександр Назарчук. Сам сюжет цього розпису був затверджений адміністрацією, був затверджений головним лікарем і нашою організацією «Волонтер Ком'юніті». Для того, щоб виконати цей розпис, мені треба було часу трошки більше тижня. Мені не важко цим займатися. Я люблю малювати, я люблю допомагати людям. Так що, я думаю, це не остання робота в цьому закладі. «Мадагаскар» – уже третя робота Саші для санаторію. Перші дві – ілюстрація до казки «Рібка» та пейзаж українського села – розташовані у їдальні, яку також використовують і як кінозал, і як місце для розважальних заходів. Малювання та аплікації захопили дітлахів. Гралися без музики і співів, адже цей заїзд до санаторію незвичайний. Упродовж двох тижнів тут проходитимуть реабілітацію 25 дітей після кохлеарної імплантації з усієї України. Тут дуже хороші педагоги, спеціалісти. Тут все роблять для наших дітей. Тут дуже хороші люди, які роблять все з теплом, з добром для наших діток, для нас. Умови чудові. Наші діти на сьогоднішній праздник, мабуть, найщасливіші, тому що все, що тут відбувається, розрисовують. Тут і ручками роблять відпечатки, діти веселяться, діти дуже щасливі. І ми так само дуже-дуже раді. Дуже довольні, що сюди потрапили. У самих немає такої можливості прореабілітуватися. В нашому місті немає таких педагогів, і тому ми дуже хотіли сюди потрапити і дуже раді. Табір для дітей вдалося організувати завдяки волонтерській спільноті, яка зібрала для цього необхідні кошти, розповіла засновниця Всеукраїнської громадської організації допомоги дітям після кохлеарної імплантації Ірина Лисенко. Цей реабілітаційний табір допомагає сформувати у дітей після кохлеарної імплантації слухомовні навички і вчить їх вимовляти перші слова. Волонтер ком'юніті сьогодні проводить для наших дітей захід, дуже гарний, дуже цікавий. Вони допомагають, дарять нашим дітям тепло і дуже допомагають своєю участю. Ірина Лисенко каже, сподівається, що табори в санаторії «Дачний» стануть регулярними, адже для цього тут є все необхідне – і умови, і обладнання, і фахівці.